Доброго мирного дня вам. Непевний анонс був. Підозрюю, загадкові будуть сьогодні. Вже якісь загадкові маячать. Так. Загадкова, люта пара, дві загадкові. Свальбард. Одна із останніх локацій. Подія абсолютно не цікава. Так як потрібно натягати, хто зна скільки загадкових приманок. А нагород особливо не буде. Загадкові то дефіцит дуже великий. У мене вудка повинна бути на цю камбалу. Дерево повністю прокачано. На що це нам так знизили ціни на вудку, на вудки? Дивно. Спасибі. Можливо, колись і забуваю, коли загадкові на пошті забрати приманки дають. Великий турнір сьогодні є. Надкороткий. Так, вудку потрібно обов'язково придбати. За ліцензії не знаю. Ліцензії дуже кусаються. Дуже. Немає жодної у мене ліцензії. В події вимагають 5%. То дуже так. А де вудка зникла? Чомусь не світить вудка. Що це за полоски такі? Було оновлення в нас в грі. Дехто пише, гра не оновлюється. Кеш гри в першу чергу почистіть. І обов'язково потрібно в грі зберегтися до цього. Якщо в грі не зберігаєтеся, то це буде повний провал. Перше, що повинні зробити, як тільки почали грати, відразу зберегтися в грі.
Як завжди, не хочуть прокачуватися перки. Що в мене там по суперзарядам? Таке собі. 40х, суперзаряди, це майже ні про що. І висне гра, як завжди. Стоять як вкопані. Не хочуть прокачуватися. Гра, як завжди, висить. Власники гри, за що ви дерете гроші постійно? За оці висяки в грі? Кожен день заходиш в гру і кожен день гра висить. Особливо після оновлення. Натискаю, а воно не натискається. Повністю висить. Ну що за... Саме непотрібне випадає. Жетони. Ці два перки останні більш-менш так підкручуються. А ті 3 і 5 взагалі не хочуть рухатися. Там висить, там не підкручується. Як так можна грати? Власники гри, як можна так грати? Саме те відчуття, коли хочеться взяти телефон і розгепати його об щось. Взагалі гра зникла. Нормально так. Удачи. З прокрутами також закономірність помітив.
Не буду її озвучувати. Гадаю, ви також повинні побачити деяку паралель. Давай ще один перк мені. То жах як гралося, га? Скільки на цей перк піде? Мені колись писали, показуй, як прокачуєш вудки. От якраз сьогодні відео буде прокачування. Ну, нехай хоча б так буде. Гадаю, більш-менш. Ця краща вудка. Нехай буде хоча б так. Що там ще? Зелень. Що там зелень? Поєдинок Свальбард, поєдинок Мальдіви. Під кінець, гадаю, буде якась нова на Мальдівах, як варіант. 102. Всі чекають до останнього. 110. А тут у нас яка? А тут у нас інша. 102. А що у нас сьогодні буде в малих? Підсунули нам вчора свиню, я також відкрив Мальдіви на іншому аккаунті. Дуже шкода. Дуже шкода. Ще хотів не відкривати і помилково відкрив. Якісь малі потрібно використати суперзаряди. Малі і ті, які здихають. Гадаю, так виловити пару штук в події і вистачить. 110, хороший такий рекорд. Тормозить гра. Суперзаряди працюють дуже погано. 40х. Плюс гра тормозить. Це я буду. Нічого хорошого в мене не вийде з цього. То жах, натискаєш, а воно взагалі не натискається.
Куди підемо? На яку? Ну от подивіться, власники гри, як гра на вашій мові не грається. Висить. «40Х» можна й не дочекатися, коли застосований 40Х. Гра висить, 40Х не працює. Все як завжди. А давно в нас цієї події не було. Також на останній, скоріше за все. На попередній останній локації була ця гра. Також добре, нехай буде записано, як працює, а точніше не працює 40Х. Майже 5 хвилин і один раз спрацював суперзаряд. Який малий. Малий не те слово. А скільки там викликів? Один виклик потрібно виграти. Так, один. Який там виклик, якщо так гра висне постійно? Є вудка, є суперзаряд. І ось так. А рекорд 110 в мене був без локації навіть. Без. Тоді не працював бонус на поєдинків. Була якась додаткова подія. Цієї приманки не було ні у викликах, ні в чемпіонаті. І такий рекорд зайшов 110. Без нічого. А зараз і виклики є, і чемпіонат є. А рекорди взагалі не йдуть. Які там рекорди, якщо навіть не грається?
Ну, витягати було 100к, то зовсім неправильно. Ну, вже якщо грати, то потрібно виклик пробувати брати. В події нічого не взяти, хоча б виклик спробувати. Видерти. Здається, під кінець відео гра тільки почне трохи грати. Потроху перестане тормозити. Хоча не факт. Ну і що? Абсолютно нічого не відбувається. Напишете, це в мене одного така халепа з грою, або це у всіх так. В основному у всіх. Коли висить, то воно висить. В основному, коли оновлення відбувається, гадаю, прийдеться зупиняти, бо яке це відео, якщо гра постійно так оце висить, без кінця і краю, не грається зовсім.